друзі, знаходиться в Голубих Горах, в Австралії, біля Сіднею. І ми хочемо сьогодні показати вам цю красоту, яка тут знаходиться. І полетимо, подивимося, що ж тут таке? Чому сюди приїжджають люди і чому сюди їдуть багато туристів? І я вам сьогодні це покажу, чому сюди потрібно попасти і подивитися. Знаходимося знову в новому місці. Це ботанічний сад. І тут відкривається перед нами такий вид красивий. Я рекомендую цей ботанічний сад, щоб його подивитися, коли ви будете коло Голубих Гір.